Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Миколаївські учасники всеукраїнської акції «Непокори» обмежили рух на автотрасі «Миколаїв-Київ» та пікетували на Соборній. Чого вимагали – дивіться далі у випуску. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 будівництво спортивного майданчика затримується на місяць. Причини з'ясовували наші журналісти. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні миколаївські учасники всеукраїнської акції «Непокори» обмежили рух на автотрасі «Миколаїв-Київ». Вимагали відміни законопроєктів номер 84-87 та 84-88, що стосується розмитнення авто. Збираються учасники на автостоянці. На збори витратили півгодини. Рушають на місце перекриття групами по 10 авто, аби не ускладнювати дорожній рух. Денис Плішко приїхав на своїй автівці із євро-номерами. Виступає за полегшення процедури розмитнення авто. Я свою машину, яку я придбав за кордоном, навіть взагалі не міг розтаможити, бо наше законодавство не дозволяло розтаможувати машини, автівки старше там, 10-5 років, або якщо вони не євро-5. От. Тому я хочу, щоб у нас був нормальний закон про розмитнення автівок. От, щоб ці автівки стали доступні для людей, для всіх, не тільки які їздять на євробляха. Це ж буде стосуватися всіх. Учасники акції протесту вишукували авто вздовж траси та ввімкнули аварійне світло. Такими діями вони не порушують чинне законодавство та не перекривають рух трасою. Вони вислались, бачите, таким чином щодо обмеження руху на в'їзд і виїзд. Блокування автошляхів державного значення не відбулося. Є цілковите і повне розуміння з керівниками автоєвросил і попереднє погоджене їхнє розташування. Також знаходяться як в початку, так і в кінці колони патрульні поліцейські для забезпечення громадської безпеки та під час руху транспортних засобів. За словами організатора акції Олександра Дьяченка, до протесту долучилось 150 водіїв. Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ під'їхав. Люди, які не є учасниками АЄС, приїхали на українських номерах автомобілісти. Тобто акція не тільки за те, щоб недорого розмитнити авто. Подивіться на ціни на бензин. Починати змінювати, намалювати пішохідні переходи, вставити лампочки, відремонтувати під'їзди, відремонтувати дороги. Сергій Маленко – власник автомобіля з українською реєстрацією. Сьогодні приїхав підтримати акцію «Непокори». Якщо всі автомобілісти України об'єднаються, то однозначно в країні не буде виходу, окрім як робити для автомобілістів кращі умови. Для того, аби вони жили в цій країні, їздили нашими дорогами і мали доступні авто, якісні авто. Рух автотрасою не припинявся. Якось вони все влаштували правильно. В плані того, що навіть я сьогодні проїжджав, мені було дуже зручно. Вони розташували авто таким чином, що було неважко проїхати. Хоча якимсь фурам було проблематично маневрувати, я ніяких незручностей особливо не відчув. Це є, в принципі, демократія. Правильний розвиток подій, коли люди виходять і протестують проти того, що їм не подобається. Учасники акції протестували до обіду. Пізніше перейшли на площу Соборну із пікетом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Як і обіцяли власники автівок на євро-номерах, пікет на Соборній площі відбувся. Від Адміральської до Інгульського узвозу вишикувались 40 автівок. Їхні власники та миколаївці, які підтримують пікетувальників, збудували імпровізовану сцену. Біля неї склали шини. Бо роботи через край.
Машини поставили на частині вулиці, яку перекрили 16 листопада. Поліція учасників акції не розганяла, спілкувалася з пікетувальниками. О 14 годині на початку мітингу прозвучав гімн, далі пікетувальники озвучили свої вимоги. Я думаю, що боротьба на цьому не закінчиться. Я гадаю, що боротьба на цьому не закінчиться. Вона не закінчиться, коли дадуть доступне розмитнення. Для мене особисто доступне – це до 1000 євро. Я готовий за свій кошт заплатити 1000 євро і поставити туди жорстянки українського виробництва. Пікет тривав до 15-ї години. Два тижні тому Верховна Рада ухвалила два документи щодо автівок із єврономерами. Перший законопроект стосується вартості розмитнення машин, другий посилює відповідальність за порушення митних правил. Детальніше у відеоматеріалі наших київських колег. Законопроект 8487 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки. Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу, у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ – 20% від вартості, ввізне мито – 10% і збір до пенсійного фонду – 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8 500 до 170 тисяч гривень. Христина Бельскіта, новини на Першому. Найбільше незадоволені законопроектом водії старих машин на дизпальному, каже Тетяна Острікова, член парламентського комітету з питань податкової та митної політики. На її думку, ухвалений документ компромісний, бо відповідно до нього акциз буде меншим. У парламенті ж є постанова, яка може скасувати результати голосування за закон щодо машин із єврономерами. Її розглянуть цього тижня. Я думаю, що це буде відбуватися або завтра, або в п'ятницю. Якщо ця постанова буде провалена, а практика парламентської роботи за 4 роки показує, що зазвичай ці постанови провалюються, то законопроект буде підписаний головою Верховної Ради і скерований на підпис президенту України. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 підрядник приватне підприємство «Моноліт Будсервіс» затримав будівництво спортивного майданчика. З яких причин, з'ясовували наші журналісти. Денис Барашковський – член батьківського комітету загальноосвітньої школи номер 15. Тут навчається його син. Говорить, у 2013 році батьки погодились на капітальний ремонт спортивного майданчика. У 2016 році з фондів сплатили за розробку проектно-кошторисної документації. І в серпні 2018-го одна з компаній виграла тендер на 1 540 000. Ми вже чекали, що десь в жовтні почнуться такі великі системні роботи, укладка асфальта та інше. На жаль, 2,5 місяця ніяких не відбувалися дій взагалі. Тому 23 жовтня я особисто прийшов сюди, як би мовити, з громадським та батьківським наглядом, та проінспектувати ход робіт, і нічого не відбувалося. Роботи розпочали за тиждень після того, як Денис Барашковський звернувся до громадськості. Говорить, 19 та 20 листопада роботи тривають на спортивному майданчику. Ми вже і зустрічалися із генеральним підрядником, із УКСом, із технаглядом. Робота пішла, але будемо сподіватися, що все буде зроблено з дотриманням ДБНів та стандартів укладки асфальту та температурного режиму. Майданчик був у жахливих умовах, просто жахливих, надзвичайно жахливих. І підрядник взяв гроші, це, якщо не помиляюсь, 500 000 гривень. От, і от бачите, як
ці півмільйона гривень нарешті знайшли лад. Ми слідкуємо, як батьки, ми кожен день тут, на цьому майданчику, і два, і три рази на день контролюємо по-різному. Проходить робота дуже по-різному. І от останні два дні робота кипить. Ну що сказати, ми дуже радіємо, що нарешті все розпочалося, все задіяло. Директорка школи Оксана Копійка говорить, роботи заважають навчальному процесу. Роботи повинні були розпочатися ще в жовтні місяці, але, на жаль, виникла певна затримка не з наших причин, з вини підрядчика. Ось тому роботи розпочали лише 5 листопада. Ось, звичайно, діти приступили вже до навчання. Нам важко це, тому що ми повинні більш-менш контролювати техніку безпеки, посилити техніку безпеки в школі, поза школою і так далі. На сьогоднішній день у закладі навчається 430 дітей, що перевищує, звичайно, проєктну потужність закладу. Спортивний майданчик вкрай необхідний, адже дітям потрібно займатися фізичною культурою, позакласною роботою, спортивними секціями. Телефоном ми зв'язались із підрядником Сергієм Татаренком. Чоловік у відрядженні. Роботи розпочались по факту з 25 жовтня. Аванс отримали 8 жовтня. На даний момент виконані наступні роботи. Демонтаж існуючого покриття, вивоз мусору, ремонт колодязів каналізаційних, установка бордюру та перебриків. Також ми заказали обладнання для спортивного майданчику і відсотків на 80 у нас виконані роботи по влаштуванню щоденничного основання під асфальтобетонне покриття. Затримка була пов'язана з організаційними питаннями, тому що роботи виконує супідрядна організація, яка обладнання якої знаходиться в іншому місці. Сергій Татаренко обіцяє закінчити ремонт до 15 грудня, якщо дозволить погода. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці представили виставку інформаційно-просвітницьких стендів «Україна 1932-1933. Геноцид голодом». Розпочалася виставка з хвилини мовчання. «24 листопада Україна офіційно згадує жертв Голодомору. У всіх містах нашої держави зараз проходять подібні заходи. Стенди для цієї виставки надав Український інститут національної пам'яті. Це потрібно для того, щоб пригадати ті події та вшанувати наших співвітчизників, які не пережили ті часи», розповідає завідувач кафедри історії Чорноморського державного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Сьогоднішня виставка – це виставка, яка представив наш інститут, Український інститут національної пам'яті, і яка, судячи з усього, буде розповсюджена по всім областям нашої держави. Виставка, яка допомагає нам ще раз згадати ці трагічні події і зрозуміти деякі основні моменти, які стосуються них. На стендах розміщені фотографії, біографічні відомості та хроніка подій. Інформація, якої там немає, точна кількість українців, які померли від голоду. Саме страшне те, що на сьогоднішній день ми не можемо назвати остаточно кількість знищених голоду. Називається різниця від 3,5 до 4,5 і навіть більше мільйонів українців. Виставку відвідали не тільки науковці, а й школярі. Віктор Чолак – учень Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3. Я вважаю, що вони герої були, тому що тих там взагалі ніхто не міг знищити. Дуже було важко. Виставка представлена не тільки у Миколаєві. Поглибити свої знання щодо теми Голодомору 1932-1933 років зможуть жителі районних центрів області. На Миколаївщині стенди будуть відкриті для загалу до 28 листопада. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.